Привіт, друзі. Це новий випуск політики. Інфо. Уряд Німеччини погодив пакет податкових пільг на суму 7 мільярдів євро. Законопроєкт було погоджено на тлі зростання занепокоєння щодо стану економіки Німеччини, яка стагнувала протягом трьох місяців. Міжнародний валютний фонд очікує, що цього року Німеччина стане однією з найбільших економік світу серед тих, які потраплять в рецесію. Так званий закон про можливості зростання, який діятиме протягом чотирьох років, був центральною частиною плану з десяти пунктів для стимулювання зростання, представленого канцлером Шольцом. У плані не міститься підтримана міністерством економіки пропозиція щодо субсидування цін на електроенергію для промислових компаній. У проєкті зазначено, що довгострокові субсидії не вихід. Пакет податкових пільг призначений для стимулювання інвестицій і спрямований на металстанд, малі та середні підприємства, які утворюють основу німецької економіки. Ширший план включає заздалегідь оголошений фонд клімату та трансформації вартістю 212 мільярдів євро, який фінансуватиме інвестиції в електромобілі, реконструкцію будівель і декарбонізацію промисловості, а також виробництво напівпровідників. Тільки в 2024 році буде доступно близько 58 мільярдів євро. Уряд Федеральній Республіці Німеччина заявив, що також працюватиме над прискоренням процедури планування, скороченням бюрократії та забезпеченням безпечної та доступої енергії шляхом розширення потужностей сонячної та вітрової енергії. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео. Все буде Україна!